Привіт, любі глядачі і любі слухачі, і добро пожалувати до нового епізоду серії Advanced Ukrainian with Victoria. Сьогодні я не вдома, сьогодні я на вулиці, на природі. Можливо, ви чуєте шум вітру або крякання качок. Можливо, ви чуєте спів пташок. Я знаходжуся коло мальовничого озера, яке розташоване недалеко від мого місця навчання. І сьогодні сонячно, і я хочу поговорити про тему з приводу Німеччини та України. Зокрема, я хочу поговорити про відмінності між Україною та Німеччиною. Зокрема, я хочу поговорити про 4 теми. Це тема їжа, спілкування, одяг, виховання дітей і час. Тобто 5 тем виходить. І я сподіваюся, що тобі буде цікаво і, можливо, ти дізнаєшся щось нового. Як завжди, в цій серії я буду намагатися говорити трохи швидше, ніж в інших серіях, наприклад, в Intermediate Ukrainian. І я сподіваюся, що вітер і шуми природи не завадять тобі насолоджуватися цим епізодом і розуміти те, що я говорю. Отже, розпочнемо з їжі. Я вже давно помітила, що німецька кухня доволі таки сильно відрізняється від української кухні. Хоча що в українській кухні, що в німецькій кухні існують безліч страв, які дуже калорійні, тобто які мають багато калорій. Страви з м'яса, страви з свинини або з сала, англійською сало – це pork. І, на жаль, зараз не пригадаю, як німецькою слово pork, але що я дійсно помітила, це те, що мені не дуже подобається німецька кухня, тому що в ній дуже багато різних соусів, різних молочних таких соусів або різних, не знаю, це важко пояснити, але я сподіваюся, я не ображу почуття німців, які дивляться моє відео, бо я все одно вважаю, що Німеччина, як і будь-яка країна світу, це унікальна країна, це країна з багатою культурою і, в принципі, в цьому епізоді йде річ про мої враження, мої відчуття і мою точку зору. Так. Я ні в коєму випадку не хочу сказати, що німецька кухня не смачна. Існують смачні страви німецькі, але я не пригадаю зараз які. Але загалом все-таки я зрозуміла, що німецька кухня не моя кухня. Які відмінності німецької кухні порівняно з українською? Ну, по-перше, німці не знають, що таке гречка. Гречка англійською buckwheat, німецькою Buchweizen. І я дуже була здивована, що моя орендодавиця, з якою я живу, вона не знає, що таке гречка. Вона настільки підозріло дивилася на мою страву з гречки, що мені було просто дуже смішно, насправді. Я думаю, вона ніколи в житті не бачила гречку. І які основні інгредієнти німецької кухні? Я б сказала, це більше картопля, м'ясо, можливо, також кольорова капуста, тобто cauliflower,
Так, і багато соусів, багато різних соусів на молочній основі. Ось. Я більше звикла, звичайно, до української кухні. Там ми їмо вареники, ми їмо борщ, гречку. І хоча я тут борщ в Німеччині ніколи не варила, і признатися, я не дуже вмію його варити, так, але, до речі, якщо тобі цікаво послухати або подивитись про борщ, то ти можеш подивитися останній епізод, останню серію, там, де я якраз розповідала про борщ. От, описання буде посилання буде в описанні. Що я люблю їсти в Німеччині зараз, це більше овочі, фрукти і риба. І чомусь в Німеччині я не дуже люблю м'ясо. Можливо, тому що німецька кухня має дуже багато м'яса. Anyway, продовжимо з другим аспектом, або так, з другою річчю, про яку я хочу поговорити. Це одяг. На відміну від України, Німеччина, або на відміну від українців, німці дуже легко ставляться до одягу. Це означає, що вони не дуже переймаються зовнішнім виглядом, або, зокрема, як вони одягаються. Тобто, головний принцип одягу в Німеччині – це, щоб це було практично і зручно. Німці дуже люблять одягати куртки від дощу, або штани, які не промокають, або навіть під час їзди на велосипеді шолом для безпеки. І це дійсно відмінність, тому що у нас в Україні ми більше намагаємося одягатись стильно і не дуже часто думаємо про практичність. От, я б сказала, в Україні все-таки важливіше одягатися красиво, стильно, елегантно, а в Німеччині більш важливіше одягатися практично, просто і виражати свою особистість. Тобто тут в Німеччині можна, в принципі, одягатися будь-що, і це не буде вважатися чимось дивним, особливо на карнавал. Але, звичайно, я помітила, що німці часто одягаються в чорне. Я не знаю, чи я одна, хто це помітив, але я дійсно б сказала, що німецький стиль одягу характеризується чорними кольорами. Навіть дахи в Німеччині чорного кольору. Ось. Це про одяг. З приводу традиційного одягу, я навіть не знаю, що таке німецький традиційний одяг, і, здається, ніколи його не бачила. І це ще одна відмінність, адже в Україні, особливо під час війни, вишиванки, тобто цей традиційний одяг, стали дуже популярними, так? До речі, я записувала епізод про вишиванки, тому якщо вам цікаво, то можете подивитися в описанні, там є посилання на цей епізод. Ось. Так, я думаю, на цьому все з приводу одягу. І перейдемо до наступної категорії. Категорія часу. Я маю на увазі, як німці або як українці розпоряджаються власним часом. Тож, я живу в Німеччині загалом приблизно 3 роки. Майже 3 роки, так. Я думаю, я, здається, поїхала в Німеччину в кінці березня або на початку квітня, вже не пам'ятаю точно дату. Але за ці 3 роки я, здається, трохи вивчила німців в плані, як вони мислять, як вони думають і так далі. І я помітила, що німці з приводу часу, вони доволі таки специфічні. Тобто вони дуже люблять бути пунктуальними. Тобто скрізь все має бути вчасно. І для німця це нормально прийти на 5 хвилин раніше. Тобто я навіть чула
таку думку від німців, що якщо німець приходить вчасно, тобто хвилина в хвилину, то це вже трохи пізно. Як правило, німці приходять щонайменше за 5 хвилин до назначеного часу. І мене це доволі таки здивувало, але я до цього трохи починаю звикати, і я вважаю, що це дуже практично. Порівнюючи з німцями, українці більш свободні, більш менш відповідальні, здається, з часом. І мені здається, українці в чомусь схожі на італійців, тому що, оскільки я вивчаю італійську мову, то я подивилася також епізоди на Ютубі італійською, там, де розповідається, що італійці, вони не пунктуальні, і для них запізнитись на півгодини – це майже норма. Мені здається, українці не настільки італійці, як італійці, але вони не німці, це точно. Для нас, українців, запізнитися на 15 хвилин, так, це більш-менш норма. Звичайно, якщо це урок в школі, то 3 хвилини, 5 хвилин – це норма, хоча за це все одно ругають, так, вчитель незадоволений, але це все одно норма. Я пам'ятаю в Україні, коли я була в школі, то майже кожного уроку через 2-3-5 хвилин приходили ще мої однокласники, стояли на порозі дверей, і вчитель докоряв їм, так, тобто це означає, вчитель ругав їх за те, що вони запізнилися, і запитував, чому вони запізнилися. І це було майже кожний урок. І тут в Німеччині ні, я цього не бачила. Це дуже рідко, що німець запізнюється на пару хвилин. Як правило, це дуже дійсно важливі причини. Ось, це з приводу запізнень. Зараз я помічаю, що коли я спілкуюся з українцями, то я вже трохи звикла до німецького менталітету, до того, що якщо назначено на цей час, то це має бути саме на цей час. І тому іноді я ловлю себе на такому враженні або на такому відчутті, що ось чому людина запізнилася на назначений термін, тому що це людина з України. Так, я просто насправді, живучи в Німеччині, вже починаю трохи ставати або думати трохи як німкеня. Хоча насправді я ще далеко не німкеня, я ще все одно українка. Але я помітила просто, наскільки це практично не запізнюватись. Знаєте, коли все життя живеш в суспільстві, яке запізнюється, то це сприймається як норма. І тому не відчувається ніякого дискомфорту, так? А якщо живеш в суспільстві, натомість, яке орієнтоване на пунктуальність, на те, щоб тримати слово, щоб не запізнюватись, на повагу також, бо це теж для німців про повагу. Тому що якщо людина запізнилась, значить вона тебе не поважає, наприклад. То тоді, живучи в такому суспільстві, в принципі, звикаєш до цього, і це сприймається теж як норма, і починаєш помічати позитивні моменти, так? Наприклад, які можуть бути позитивні моменти того, щоб не запізнюватись. Наприклад, я можу розраховувати на іншу людину. Тобто я знаю, що якщо ми домовилися о 15 годині дня, то о 15 годині дня це дійсно буде 15 година дня. І тому я думаю, що це трохи допомагає економити час і допомагає відчувати, що, скажімо так, все під контролем, хоча це ілюзія, звичайно. А також це допомагає трохи довіряти іншій людині в плані, що якщо ми домовились на один час, то це буде, це так і буде. І так, який негативний аспект того, щоб не запізнюватись і цього німецького менталітету пунктуальності? По-перше, це стрес. Я не знаю, як для німців, а для мене, як для українки, яка не звикла до цього, і яка все життя жила в суспільстві, де запізнюватись трохи, це було нормально,
то для мене це створює такий собі стрес і страх запізнитися. І це іноді створює дуже багато стресу в кінці кінців, просто-напросто. Ось. Яка перевага запізнюватись? Ну, звичайно, то це трохи розслаблює, так? Бо якщо ти знаєш, що 15 хвилин не зіграє ролі, тобто 15 хвилин запізнення – це нічого страшного, то якось спокійніше до всього цього ставишся. А негативний аспект запізнень в тому, що все-таки втрачається купа часу, насправді. Коли запланував зробити якусь справу з того до того часу, так, і людина запізнилася, і тому ти не можеш зробити цю справу, то це все-таки якось, тормозить, це все-таки, це трата часу просто. Окей, перейдемо до категорії номер 4. Це категорія виховання дітей. Зокрема, і здається, я не по порядку роблю ці категорії, прошу вибачення. Я зовсім не німкеня, як ви можете побачити, мої відео не структуровані. Але все одно хочу розповісти трохи про цю категорія виховання дітей. Що мені дуже подобається в Німеччині, так це як вони виховують дітей. Оскільки я навчаюся на педагога, тобто я навчаюся на вихователя, я хочу працювати з дітьми, то я мала можливість подивитися, як працюють освітні установи в Німеччині. Такі як школа, дитячий садок і навіть притулок для дітей. І я помітила дуже просту, але важливу відмінність. В Німеччині, взагалі, в політиці, це більше як демократія. Так? Німеччина – це демократична країна. І мені здається, що в освітній сфері ця політична система також присутня. Тобто німці виховують дітей на демократичній основі. За одним науковцем Куртом Левіном, який розробив 3 типи виховання або 3 стилі виховання дітей, я б сказала, що німці відносяться до стилю демократичного, до демократичного стилю. Тобто ці 3 стилі – це авторитарний, демократичний і третій laissez-faire. Laissez-faire означає, коли дитині дозволяєш робити все, що завгодно. Тобто немає ніяких обмежень. Це, тобто, протилежність від авторитарного стилю. І я б сказала, в Україні якраз таки більше, я б класифікувала виховання дітей більше до авторитарного стилю. Тобто, якщо я згадую навіть дитячий садок в Україні, то там більше було наказів, більше було обмежень, заборон. Наприклад, сюди не можна, туди можна, всі мають спати, і зараз всі мають їсти, і менше було свободи і менше давали права голосу, права обирати, права висловлювати свою думку, права в принципі, ось. А в Німеччині, в дитячих садочках, я помітила, що дітям дають багато свободи, що стосується маленьких рішень, або якщо дитина там не хоче цього, то її не будуть змушувати. І тут існує також така собі демократія в плані, навіть в школі, так, навіть в коледжі, в якому я навчаюся, в нашому класі, якщо є якесь рішення, яке ми маємо прийняти, то ми приймаємо його як клас, і ми навіть голосуємо, тобто прям як в політиці. В Україні я не пам'ятаю, щоб ми десь голосували, піднімали руки, і щоб рішення проводилися з таким чином. І ще одне дуже важливе, те, що відрізняє українську
освітню систему від німецької, це акцент на самостійності. Тобто в Німеччині я помітила, дітей дуже активно стимулюють бути самостійними, що означає самостійно з маличку, самостійно приймати рішення, самостійно висловлювати свою думку, самостійно вирішувати проблеми, наприклад, зав'язувати шнурки, або тримати ложку в руках, або самостійно обирати, в яку гру грати і так далі. І ця самостійність також іде потім далі в інших закладах, наприклад, в школах, в коледжах. Тобто молодих громадян стимулюють до того, або привчають до того, щоб вони проявляли самостійність. Ось. А в Україні натомість існує більш така авторитарна система, де самостійність або ініціатива часто не підтримується, і вона часто навіть не бажана. На жаль, цей момент я не дуже люблю в українській системі. І цей момент мені якраз таки дуже подобається в німецькій системі. Я дуже сподіваюся, що вітер і шуми природи не заважають вам слухати мене. І я також сподіваюся, що ви можете мене гарно чути, тому що я знаходжусь не в кімнаті, а на природі. І тут акустика трохи по-іншому працює. Тому, оскільки я не маю мікрофону, я сподіваюся, що ви мене добре чуєте. Я намагаюся говорити голосно. Ну і остання тема, про яку я хочу, власне, поговорити, це тема спілкування. Я помітила, що німці та українці по-різному спілкуються один з одним. Це пов'язано з менталітетом, по-перше всього, і, я думаю, зі звичками і взагалі нормами суспільства. Наприклад, якщо порівнювати українців і німців, і знову ж таки, це моя власна суб'єктивна думка, моє враження, живучи в Німеччині 3 роки. Ні в якому випадку не хочу ображати німців, сподіваюся, я вас не образила, німці. Якщо якось образила, то пишіть в коментарі, я буду вибачатись тоді, але сподіваюся, що ні. Я думаю, у кожній країні є свої чудові аспекти, які подобаються комусь, і є ті ж самі аспекти, які іншій людині не подобаються. Але для мене особисто спілкування в Німеччині це щось доволі таки холодне. І що я під цим маю на увазі, так це те, що німці більш холодні. І, можливо, ви вже це чули, до речі. Я, здається, зустрічала навіть німців, які теж про себе це казали, що вони холодні в спілкуванні. Це означає, що вони більш закриті, більш консервативні. Наприклад, я до речі, до цього вже чула, що німці спілкуються лише в своїх кругах друзів, так? І вони не легко приймають нових друзів. Тобто вони живуть в своїх бульбашках, скажімо так. Але я не знала, що це реальність, поки не приїхала в Німеччину. Я намагаюся перекричати вітер. Сподіваюся, ви все одно мене чуєте. В Україні взагалі-то прийнято, в принципі, задавати запитання, наприклад, незнайомим людям. Наприклад, якщо хтось прийшов новий, хтось новий, який прийшов в нову групу, то, як правило, новачку задають запитання, розпитують там, звідки ти, як справи, чи, не знаю, чи розкажи щось про себе. І це вважається нормально, це вважається, до речі, я б сказала, навіть, не те, що повага, а більше ввічлива цікавість до цієї людини, так? Було б дивно, якщо б ніхто не задавав цій людині запитання і всі б її просто ігнорували, так? А в Німеччині навпаки, не прийнято задавати зайві запитання до нових незнайомих людей.
Тобто взагалі спілкуватися з незнайомими або малознайомими людьми в Німеччині так сильно не прийнято. Звичайно, можна сказати там будь здоров, якщо людина чихнула. Так, німці це, до речі, дуже люблять. Ще один пунктик спілкування – це що німці обожнюють казати Gesundheit, що означає на здоров'я або будь здоров, так, тобто bless you по-англійськи. І вони кажуть це майже завжди. Це вже дійсно як рефлекс. Я вже, коли хтось чихає, на автоматі кажу Gesundheit. В Україні це не так прийнято. Ти можеш сказати будь здоров, але якщо ти не відчуваєш цього, то не треба. Але в Німеччині це обов'язково має хтось сказати будь здоров. Ось, тобто такі собі слова ввічливості, як будь здоров, або дякую, або привіт, або до побачення, німці обожнюють говорити, так? Але щось, що виходить за межі цих простих слів ввічливості, німці більш стримані, тобто вони не говорять цього. Я зараз бачу метелика, знаєте, такі метелики з кільцями, з такими кругами. Червоний такий, він дуже красивий. І це означає, що вже прийшла весна. Я дуже радію. Ось чому, до речі, я записую відео на природі. Тому що все-таки я насолоджуюсь цими сонячними днями. І я дуже рада, що зима закінчилась. Ось. Але повернемося до нашої теми. Власне, так, що ще я можу додати? Для мене особисто, як для українки, яка звикла до того, що люди там цікавляться, так, задають запитання, намагаються якось познайомитися або створити контакт, налагодити контакт, то для мене це дійсно був удар. Це було дійсно важко тут в Німеччині адаптуватися, асимілюватися і звикнути до того, що німці закриті і що вони не будуть мене розпитувати, як у мене справи, або взагалі цікавитися мною як особистістю. І це один пункт, а інший пункт, що німці не так легко заводять дружбу. Тобто німці насправді в спілкуванні вони дуже люблять виражати толерантність, і вони дуже стримані з емоціями. Тобто в Німеччині не прийнято, наприклад, бурно виражати своє незадоволення або емоції, або, не знаю, якось бути дуже відкритими. Да? А в Україні це більш прийнято, тобто більш прийнято виражати свої справжні емоції і так далі, або ділитися думками з малознайомими людьми. Ось, і я довгий час в Німеччині звикала і приймала, і це був процес, що німці, вони такі. І насправді в Німеччині я пережила найбільшу фазу ізоляції в своєму житті. Так як в Німеччині я ще ніде не відчувала себе одинокою. Це звучить трохи сумно, так? Але це правда. Я дійсно, скажімо так, була в своїй власній бульбашці. І так, німці спілкувалися зі мною, типу, привіт, там, привіт або пока. І в принципі, таких собі розмов або діалогів я з німцями особливо не мала. От. А коли я намагалася задавати їм запитання або якось війти в контакт, то вони дійсно сприймали це як втручання в їх власну зону комфорту. І вони реагували доволі такі іноді агресивно, або іноді просто ігнорували мої запитання, або іноді, ну, не відкрито агресивно маю на увазі, а вони просто виражали своє нерозуміння, або так, вони були дуже іноді, можливо, здивовані. І це мене знову-таки трохи... Це знову-таки давало мені зрозуміти, що німці доволі такі холодні люди. Але не всі, звичайно, це просто узагальнення, так? Є різні люди.
І я просто кажу за тренд, так, за ось такий національний тренд, що я помітила, так, особисто я. Це такий мій досвід в Німеччині. Ось, і, в принципі, це все, що я хотіла сказати. Я хочу зараз підсумувати і назвати основні пункти, так, цих 5 категорій, для того, щоб якось створити мінімальну структуру в моїх відео. Насправді, живучи в Німеччині, ще один момент, я дуже полюбила структуру, хоча я зовсім не структурована людина в плані, що, знаєте, є люди, які люблять структуру, їм це дається легко, бути організованими, так, все вчасно робити. А я більш людина творча, спонтанна, креативна, і для мене створювати і дотримуватись структуру або план – це важка робота. І тим не менш, живучи в Німеччині, я помітила красу структури, тобто красу організованості. І я хочу трохи також тренувати себе. Тому зараз мінімальний підсумок цього відео. По-перше, я сказала про їжу. Відмінність української і німецької їжі в тому, що існують різні страви. Наприклад, в українській кухні існують вареники, борщ або, не знаю, не приходить нічого іншого в голову. Але гречка, само собою, а в Німеччині існують багато страв з картоплі, з м'яса і багато різних соусів, які я не дуже люблю. І німці не знають, що таке гречка, наприклад, або вони не розуміють, як можна їсти буряк, перетертий буряк з майонезом і з часником. Для них це щось дивне. Ось. Так, але тим не менш ще один пункт, що сало, наприклад, сало, так, це жирна частина свинини. Українці люблять їсти сало, і німці теж, вони теж люблять їсти сало, і це по-німецьки називається шпек. Ось, пункт номер 2 – це про одяг. Я сказала, що українці люблять більше одягатися стильно і сучасно. Для них це пріоритет в одязі. А німці люблять більше одягатись практично і зручно. І виражати свою особистість. І це для них більш важливо в одязі. Пункт номер 3. Я сказала про час. Українці, на відміну від німців, не такі пунктуальні. Але не настільки не пунктуальні, як італійці, до речі. І я сказала, що в цьому є свої позитивні і негативні сторони. Як українка, я почала цінувати пунктуальність. Для мене це щось практичне, щось зручне і корисне, коли людина пунктуальна. Але з іншої сторони, це також створює такий собі стрес. Ось. Тим не менш, я також адаптувала цю звичку в своє життя, тобто я намагаюся скрізь бути пунктуальною, це іноді виходить, іноді ні. Я думаю, до німців мені ще далеко, але я думаю, я на гарному шляху. Пункт номер 4 я розповіла про виховання дітей. В Україні існує більш авторитарний режим виховання дітей. Це означає, що в дитячих садочках або в школах вчителі направляють дітей, і вони мають більш авторитарну позицію. Тобто діти мають слухатися вчителів, вони мають підчинятись, підкорятись, так? Тобто робити те, що вчитель, власне, хоче. А в Німеччині існує більш інша позиція виховання дітей, позиція кооперації, так? Тобто співпраці. В Німеччині діти можуть більш вільно виражати свою думку, обирати, і в Німеччині підтримується більш самостійність. Тобто німці дають дітям більше можливості розвинути власну самостійність. Ось так.
І я вважаю, що це дуже класно. Це той пункт, який я дуже люблю про Німеччину. І так, наступний пункт, пункт номер 5, здається, я сказала про спілкування. Власне, про те, що німці більш холодні, більш закриті, вони не люблять задавати або не прийнято задавати в Німеччині зайві запитання, тобто запитання, особисті запитання до незнайомих людей або до малознайомих людей. От. Але вони дуже люблять виражати ввічливість через слова ввічливості, такі як «привіт», «бувай», «дякую», «будь ласка», «на здоров'я». А в Україні трохи навпаки. Я думаю, в Україні люди дуже люблять говорити, вони більш балакливі, ніж німці. І вони більш відкриті. Тобто, наприклад, якщо людина незнайома або ніхто з нею не спілкується, то в Україні підійдуть до неї, розпитають щось, чи познайомляться, і це більш нормально. І заводити нових друзів в Україні – це більш нормально, я б сказала, ніж в Німеччині. Німці дуже обережні люди в цьому плані. От. Але слова ввічливості в Україні – це nice to have, але не обов'язково. Ось. Мій голос вже починає сідати, як, можливо, ви чуєте. Я трохи, до речі, захворіла, але зовсім трохи. Я думаю, все окей зі мною. Ось, але ми підійшли до кінця нашого відео. Я рада, що ви дивитесь мене. Якщо ви зараз мене ще дивитесь, то лайкайте і пишіть в коментарях, що вам сподобалося з цього відео. Можливо, ви є німець або українка, українець, і, можливо, ви згодні з якимось з моїх пунктів або не згодні. Пишіть все в коментарях, мені дуже цікава ваша думка. І наголошую, що немає в цьому плані правильної і неправильної думки. Це точка зору, і я поважаю вашу точку зору, якщо вона відрізняється від моєї, і мені цікаво про неї дізнатись. Ось. Дякую, що дивитесь ще раз, і якщо ви маєте бажання мене підтримати, то ви можете це зробити на сторінці Patreon. Посилання буде, як завжди, в описанні. Отже, бажаю гарного тижня, і ми побачимося дуже скоро. Щасти!